Да, я спознал Бучу. Ты понимаешь, что она сделала? Наш, ну, глава администрации. Служил себе, блядь, хуеву эту я сковородку. На полтора ляма, блядь, на Все-таки, я думаю, ты правильно будешь предупреждать. Профспілки проти зростання цін тарифів, заморожені заробітні плати і пенсія. Це, мабуть, правильний лозунг. Я думаю, де ще наші лозунги, шановні друзі? Прошу розгорнути. Там, дивіться, ще розгортаються лозунги. Володя, Оля. Тарифам ні!